прийшли на прийом до призначеного головного лікаря Фіщука. А його а нас не пускають. На його місці якийсь неясний Власюк. На прийом поспілкуватися. Війна у МСЕКу продовжується. Сьогодні вранці в приміщення центру медико-соціальної експертизи увірвались представники Вінницької свободи, Батьківщини та самооборони. Вимагали, аби Віктор Власюк покинув приміщення і віддав документи. Мовляв, на посаді він незаконно. Стоїть натовп людей, які, м'яко кажучи, хоче вас винести. Чи вам зручно з ним працювати? Ну, хоче нормально, цивілізовано все врегулювати. І мені. Ви хочете жити по закону? Звичайно. Живіть по закону. Давай, якщо є рішення суду. Я по закону. Є судові виконання. Де ваша трудова книжка? Де ваша трудова книжка? Ваша трудова книжка, де? Я не маю вам звітувати. Хто ви такі, щоб задавати такі питання? Хто ви взагалі такі? Ви депутат, ви ведете себе гірше, ніж людина, яка наведена. Віктора Власюка з посади головного лікаря звільнив своїм рішенням голова облради Сергій Свитко разом із ще кількома десятками очільників медзакладів області. Згодом суд повернув Власюка у МСЕК. Звільняти крісло для новопризначеного виконуючого обов'язки Валентина Фіщука він не збирається. Суть не в судах. Суть в тому, що до цього часу немає рішення обласної ради. Якщо хтось хоче когось представити, нас призначити, то повинна також призначатись черговою сесією обласної ради. Мене не звільнили за рішенням чергової сесії обласної ради, але призначили тимчасово виконуючим обов'язки Фіщука. Але як призначили? Знову ж, не чергова сесія обласної ради призначила, а призначив одноособово пан Свитко. Якщо є рішення суду, до якого вони говорять, то є судові виконавці. Якщо є рішення сесії, будь ласка, ну немає ні того, ні того, ні того. Сам же Валентин Фіщук впевнений, має повне право очолювати комісію. Мовляв, кастинг пройшов, а 19 серпня апеляційний суд ухвалив звільнення попередника. Я призначений 21 серпня головою обласної ради. Розпорядження номер 245. Оголошений був конкурс, я пройшов по всіх комісіях, які брали участь в цьому конкурсі. Це і представники громадських організацій. Це і, до речі, практично всі мене підтримали. Ні одна політична партія, ні одна громадська організація чи об'єднання не було проти моєї кандидатури. Більше того, вони звернулись до мене, щоб я взяв участь в цьому конкурсі, саме на цю посаду. Після активних протистоянь Віктора Власюка все ж вивели із кабінету, але його крісло пустим не залишилось. Ми як громада вирішили втрутитися в цей процес. Ухлопати хабарника. За що йому хлопати? Бо Зелю Володимир, депутат міської ради. Пишіть заяви на звільнення. Хто ви такий, щоб звільняти? Громадськість, які надридло, коли ви берете гроші за групу інвалідності. А ви не берете в хабарники. Ви берете гроші за групу інвалідності. І не розповідайте нам сказки. Ви не розказуєте. Хвати вже натерпілися. Хвати. Ми виходимо, ви не висідайте. Все, заходить новий керівник і ми виходимо. Приходять, принижують, жінки тут стоять, нас виштовхують. Нам не дають працювати, це нормально. І до яких пір це буде продовжуватися? Не може вирішуватись питання будь-яке захопленням приміщень, захоплення адмінбудівель, організацій і нав'язування і громаді, і колективу кандидатури, яка не є фактично прийнятною в даному випадку. Я вважаю, що дійсно перед хворими так уніжать всіх лікарів, яка вважається одним з еліти общества. Тобто це лікарі, це юристи, це вчителя. І до нас так ставитись, кричати, ображати, тим більше в присутності міліції погрожувати, то ви бачите, наскільки яка влада рветься сюди і як просто пана Фіщука сюди пропихують. Ми неоднократно обращались в обласну раду, в департамент здравоохранения. Подписи единогласно собраны, включая как врачебный состав, так и средний медицинский персонал. Все однозначно против этого керівника. Новий господар кабінету налаштований рішуче. Якщо я не отримую печатку сьогодні-завтра, буде замовлений дуплікат печатки, ви знаєте, це не проблема. Якщо Власюк не передасть ключі, я законним шляхом поміняю замок.
і тому подібне. Якщо хтось співробітник і буде порушувати трудову дисципліну, ну то в нашій державі є закони, як притягати до відповідальності тих, хто не ходить на роботу чи не виконує свої обов'язки. Не збирається відступати і Володимир Власюк. Каже, захищатиме свої права до останнього всіма законними способами. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».